Пане президенте, пане голово, пане секретар РНБО, шановні керівники парламентських фракцій і запрошені, за цим столом зібрані всі, хто несуть політичну відповідальність перед країною за проведення реформ. Ми разом спільно, парламентською коаліцією, урядом і за підписом президента прийняли низку законів, які є серйозною базою для того, щоб рухатись далі і проводити реформи в Україні. Хотів би нагадати, що було зроблено. Ми вдвічі скоротили податки, кількість податків. Це було спільне досягнення. Ми з вами спростили систему бухгалтерського податкового обліку. Це також була спільна позиція уряду, парламентської коаліції і президента. Ми пішли на пропозицію парламентської коаліції і в якості пілотного експерименту спробували змінити систему оподаткування єдиним соціальним внеском. Думаю, що в цьому питанні треба ще раз проаналізувати, подумати і зважити, чи вдався цей експеримент позитивно, чи все-таки в нього треба вносити зміни. Наступне, ми разом з вами підняли низку рентів і податків на так звані великі, або як популярно казати, олігархічні види бізнесу. Ми прийняли закон про трансфертне ціноутворення. Цей закон передбачає контроль за ціноутворенням великих компаній, які раніше ховали свої статки, які раніше ховали свої прибутки в офшорних зонах. Ми прийняли закон України про державний бюджет. Чи він хороший? Взагалі в історії країни було мало хороших бюджетів, але це той закон, який принаймні сформував основу стабільності держави у вигляді оборонного бюджету 5,2% валового внутрішнього продукту. Це більше ніж 90 мільярдів гривень відправлено на фінансування оборони України. Ми внесли до парламенту два десятка законопроєктів, які передбачають дерегуляцію, спрощення, стандартизацію, наближення до європейських стандартів. І переконаний, що разом з парламентською коаліцією в складних перемовинах, але правильних і, як правило, ефективних, тому що після того, як ми з вами протягом декількох ночей займалися підготовкою, в тому числі і закону про державний бюджет, він вийшов краще, ніж той, який вносився попередньо до парламенту. І так само ми з вами опрацюємо всі інші акти законодавства. Але дуже важливо, пане президенте і шановні колеги, усвідомити, що нам не тільки закони треба приймати. Законів у нас багато хороших. Є питання виконання законів. Наверху ми багато що змінили. Президент України чітко зазначив, новий уряд, практично всі уряди розмовляють іноземними мовами, всі мають досвід, тобто наверху проходять певні зміни. Чи є ці зміни внизу? Чи дійшли ми донизу до конкретної районної державної фіскальної служби, до районної інспекції, до районного управління внутрішніх справ? Чи є відчуття змін саме на цьому рівні? Змушений констатувати, що ще дуже далеко до того, щоб людина, яка живе не в Києві, яка працює не в уряді, а яка живе в обласному чи районному центрі, сказала, що дійсно зміни, на які очікувались, вони радикально прийшли і вони на краще. Саме тому ми на уряді прийняли рішення про те, що мова повинна йти про повну і тотальну кадрову зміну всіх територіальних органів. І не дивлячись на те, що це складно, тому що нам потрібні фахові люди, але іншого шляху немає, і інша і нова якісна державна служба, така ж, як і прийшла до складу Кабінету міністрів України, повинна стати запорукою реального запровадження реформ і змін в країні там на місцях.